Здатність України вистояти в війні, яку веде проти неї Рефія, залежить не лише від стійкості українських збройних сил та його вміння на полі бою, а також від подальшої підтримки з боку країн Заходу. Ну от виходить як-то так, розумієте? Про це зазначив глава спецштабу по Україні в Міністерстві оборони Німеччини бригадний генерал Крістіан Фрейдінг. І наш посил чіткий. Ми будемо підтримувати Україну доти, доки це буде необхідно, усіма силами, чим зможемо. За його словами, те, що зробили українські військові з 24 лютого, гідне захоплення. А зараз вони, завдяки кращому спорядженню, мають явну перевагу перед російськими окупантами в зимовому бою. Німеччина також внесла свій внесок у вигляді великого зимового пакету екіпіровки, спорядження та іншого необхідного обладнання. Водночас, на думку німецького генерала, Ерефію не слід недооцінювати. У неї є все ще неймовірний запас матеріалів і особового складу, зазначив він. За словами глави спецштабу, не можна виключати і подальшу мобілізацію в Ерефії. За його словами, Ерефія зараз тактично перебуває в обороні. При цьому важко передбачити, наскільки вистачить військового потенціалу рашистських збройних сил. З моєї точки зору, Росія вже зазнала поразки. Вона зазнала поразки стратегічно, вона зазнала поразки оперативно, ну і дуже важливо, вона зазнала поразки морально. А той, хто має більшу мотивацію на полі бою, той і перемагає. Добрий день. Знаєте, що найгарніше? Коли твої мрії збуваються. З першого дня війни я мріяв отримати броньований автомобіль для медичної служби 4-ї танкової бригади. І завдяки проєкту SAP-UA, ось їх логотип, ця мрія збулася. Тепер у 4-й танковій бригаді є отакий броньований позашляховик 4x4, який вже в найближчий час буде працювати під Бахмутом. Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня, відповідно, будемо намагатись спрогнозувати події тижнів наступних. Наші гості – генерал Вальдемар Скшипча, колишній командувач сухопутних військ Республіки Польща, а також політолог Андрій Піонтковський, який перебуває у Вашингтоні. Наш перший гість – генерал Вальдемар Скшипчак, колишній командувач сухопутних військ Республіки Польща, екс-заступник міністра оборони Польської Республіки. Доброго дня, пане генерале, щиро вітаю вас у студії «Еспресо». Вітаю вас, вітаю українців, вітаю усіх колег з України, з якими разом були в Іраку свого часу. Нам відомо, якою є ситуація у Білорусі. Росія збільшує свою військову присутність і починає перекидати туди бойову техніку. Ми розуміємо, що це лише початок, і впродовж кількох тижнів їм, можливо, вдасться створити якесь серйозне військове з'єднання. Звісно, розуміємо, з якою метою. Як ви оцінюєте темпи формування військового угруповання, військового з'єднання Росії у Білорусі? Передовсім, мені здається, що та мобілізація, яку запровадили росіяни, призвали близько 1 200 000 солдатів до армії. Звичайно, не всі підходять армії, частину скерували на фронт, але ще частина, на мою думку, це 250-300 000. Формують нові військові частини та відновлюють ті, які українці розбили на фронті влітку цього року. Деякі з тих частин потрапили до Білорусі, де формуються сили приблизно корпус, за моїми оцінками. Росіяни матимуть там близько 40 000 солдатів, і вони використовують ті засоби, які вони стягували до Білорусі, а також і ті, що забрали у білоруської армії. Білоруська армія не хоче з вами битися. Вони не можуть переконати білорусів, що ті захотіли на вас напасти. Тому росіяни забрали в них частину техніки для свого війська. Ну і частково мають тих білорусів, які є найманцями і за російські гроші хочуть з вами битися в межах тих з'єднаних сил того міжнародного російсько-білоруського корпусу. Частину військ росіяни відновлюють під Брянськом на полігоні біля Воронежа, також за Курськом. Створюють нові військові частини та відновлюють старі. На фронті в районі Сватово з'явилися вже елементи 4-ї танкової дивізії. То було колись дивізія з 1-ї армії танкової гвардії, яку ви ще під Харковом розбили цього року. Ця дивізія відновлюється і вже посилає підрозділи на фронт. Схоже на те, що росіяни хочуть відновити за вашим північним кордоном потужні сили, які, на мою думку, вони не будуть використовувати для зміцнення військ на сході.
а можуть вдарити і з півночі. Тож, мені здається, можливо, вони б захотіли вдарити вздовж Дніпра по його східній стороні, щоб частину східної України остаточно відірвати, як це вони планували раніше, і об'єднати з Донбасом. Вони на даний момент збирають великий потенціал сил, і виглядає, що вони будуть готові на зламі січня і лютого. Вони готуються, аби до того часу змогли діяти. Я оцінюю, що це будуть кількадесят, між 60 і 70 бойових батальйонних груп. Це дуже багато. Росіяни мають стратегічну свободу. Чому? Бо вони не мусять стерегти свої північні кордони і свої південні кордони з вами, оскільки вони знають, що ви кордонів не перейдете. Чи від Києва, чи від Житомира, ви не перейдете на Росію, вони в тому переконані. Тому вони з такою свободою і відчуттям безпеки створюють ті сили. Тим часом ви мусите тримати війська від вздовж кордону від Польщі, вздовж всього північного кордону на фронті аж по Херсон, а це понад 1200 кілометрів. Тож маєте велетенський потенціал на фронті і стережете тим потенціалом північні кордони. Звідки може бути удар? Тому вважаю, що ви теж повинні створювати сили для того, щоб бути готовими відбити той напад, до якого, ймовірно, готуються росіяни. Чи конче вдарять з Білорусі? На мою думку, ні, тому що операційна відстань між Східним фронтом та кордоном із Польщею велика. І якби таки вдарили на тому віддаленому напрямку, ви б дали собі ради швидко, маю надію. Тим часом вашою проблемою є те, що ви мусите тримати війська на північному кордоні, щоб там чогось не вийшло. А росіяни будуть постійно лякати тим нападом з півночі і висловлюють, власне, такі наміри. Тому говорю про те, що битимуть на багатьох напрямках і мусите бути готовими. Погоджуюсь з вами, мусимо бути напоготові. Виглядає на те, що Росія може використати таку тактичну схему, яка звучала б як російські глівіце, або ж російсько-білоруський вогневий гляйвіц. Тобто вони могли б провокувати нас артилерією, звісно ж, отримати у відповідь. І це вони могли б використати як аргумент для посилення мобілізації тих самих білорусів. Бачимо, що з одного боку російська мобілізація є неприхованою і триває дуже потужно, з іншого боку розуміємо, що вони і надалі намагаються вербувати або мобілізовувати мешканців окупованих територій, тимчасово, звісно, окупованих. І щось схоже вони можуть використати і в Білорусі. Лукашенко боїться, що втратить владу і буде ще більш залежний від Путіна, і через те підпорядковується Путіну. Проте загалом білоруське суспільство не бачить в українцях ворогів. Тільки ті найманці підуть на війну і, можливо, військові віддані Лукашенкові, але їх залишилася жменька, бо білоруси у більшості абсолютно проти війни в Україні. Росіяни наразі шукають найманців усюди, де тільки можуть, не лише в Білорусі, але й інших республіках. Займаються рекрутингом за гроші, щоб хотіли інші воювати, не росіяни. Щоб були солдатами в російській армії, щоб хотіли піти на фронт, аби воювати проти України. На мою думку, зараз це є російською політикою, оскільки росіяни також потрохи починають радикалізувати свої погляди і не обов'язково підтримують війну. Путіна підтримувати, ймовірно, будуть, але це не рівнозначно з тим, що підтримують війну і бачать Росію у війні з Україною. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.